32-річного військовослужбовця 10-ї гірсько-штурмової бригади Максима Дячука відспівували Хмельницькому. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Двоюрідна сестра загиблого Альона Токаря розповідає, у розмовах із родичами Максим про війну не згадував. Не любив про це говорити. Сказав тільки, що останнім часом все менше став її розуміти. Він планував жити мирним життям, одружився і в Італії працював. А коли таке сталося, просто так як наших багато хлопців, вирішив, що так потрібно. Залишив роботу, переїхав сюди, пішов добровольцем. Сестра розповідає, яким залишиться в пам'яті її молодий брат. Зовсім молодий, 91-го року народження. Дуже позитивним, дуже веселий хлопець, такий компанійський. Ну, ніби так про всіх говорять, знаєте, але то правда, вони такі, бо хто щирий і в кого серце велике, той добровольцем йде, власне, напевно, я так думаю. Він мав багато планів на життя, каже про загиблого його свояк Олександр. Мав дуже багато планів на життя. В нього лишився хлопчик і дуже чекав донечку. Жінка на самому місці вагітності. Був в Італії, він років 5. Був в Італії ще на початку до війни. І в перші дні, як почалася війна, в перші дні зібрав сумки, лишив жінку з дитиною в Італії і приїхав сюди добровольцем. Проходив навчання, по-моєму, в Коломиї, возили все, що могли, все, що потрібно було. Пройшов і київський напрямок, і бахмутський напрямок постійно. Був під білоруським кордоном, як виганяли звідти орків. За його словами, в кожну відпустку швагро обов'язково навідувався до них. Востаннє бачилися в серпні цього року. Багато сиділи до ранку, сиділи, говорили, розказували, ділились думками. І зараз таке відчуття, що ми не договорили з ним, залишається щось таке. Був великим патріотом, не планував залишати службу, нічого, боротися до кінця. Рішуче налаштований тільки до перемоги. Завжди казав, що все добре, ну не було також, він там щось жалівся, ще щось. Все добре, ми переможемо. Із його слів, 30 вересня Максима вбили в Берестовому Донецької області. Від артилерійського обстрілу, осколком. Затилок. У Максима Дячука залишилися батьки, вдова при надії та син. Ховати героя повезли на Алею Слави Хмельницького цвинтаря мікрорайону Ракове. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.